Ось тому дозволив собі якісь трохи розкоші в вільному режимі жити, і цинізму більшого в житті своєму я не пережив, як сьогодні. Прокинувшись, побачив біля будинку оточений будинок. Я не знаю, беркутівці, омонівці, міліціонери чи хто вони. Ось нема змоги пройти за будинок на нашу прибудинкову територію. Нахабно, цинічно ведуть себе ці охоронці. Дали свого керманича, який достеменно не може пояснити, чому вони тут. Нібито вони захищають нас, як мешканців цього будинку, від якихось ворогів. Я не знаю, хто це ці вороги. Одначе пояснено те, що нас захищають. Ми попросили пройти довкола будинку, бо в мене з балкона випали речі, мені треба було їх забрати. Я думаю, що зараз їх там немає, тих речей. Такого потурання прав, такого цинізму, такої зухвалості, яка є, страшно стає з того, що ми нібито будуємо нову державу, мені сьогодні боляче за мою країну, за мою державу, за мої громадянські права. Я обов'язку свого громадянського жодного не порушив, проте мої права сьогодні потурають. Це просто, я не знаю, має хтось за це все відповідати. Я не беру до уваги будівництво, яке ведеться, там хай суди розбираються в тій справі, але те, що є спільна територія, якою ми вільно повинні, яка є доступною для нас, сьогодні в цей момент стала недоступною. Я припускаю такий момент, що я прийду завтра і мене не пустять у під'їзд. Післязавтра у мене стоятиме біля квартири, а пояснення з боку охоронців я одержав таке. У мене зараз команда не пускати вас, не пускати. Якщо буде команда стріляти, я буду стріляти, а потім відповідати за скоєні злочини. Ну, по-моєму, це вже тиран подох, чи здох імперія живе, як писав Дмитро Павличко. По-моєму, це якраз оце той момент. Тому, звичайно, хочеться, щоб десь була правда у нашому місті, у нашій Полтаві, де ще є де совість, де ще є правда, де ще ми. На нас взорується сьогодні вся Україна, щоб оце свавілля ми перепинили. Не можна жити за такими законами, не можна так нахабно, цинічно діяти, як сьогодні це робиться. Жодному з нас злочинця не побачили, сказали, що ми всі толерантно себе вишукано ведемо, одначе нікого із мешканців не пропустили на ту територію, яка нам належить.